Вітаю! 22 грудня касаційний кримінальний суд у складі Верховного суду розгляне кримінальне провадження щодо незаконного обігу наркотичних засобів. Як установили суди, восени 2019 року в Запорізькій області чоловік придбав, виготовив та зберігав у дачному будинку понад 4 кілограми канабісу, що є особливо великим розміром. За вчинення цього кримінального правопорушення чоловік отримав 5 років позбавлення волі. На 14 годину 22 грудня касаційний адміністративний суд призначив розгляд справи, у якій приватне підприємство просить, зокрема, скасувати накази управління Державного архітектурно-будівельного контролю Одеської міськради про анулювання дозволу на виконання будівельних робіт і про скасування права на виконання підготовчих робіт. Висновки контролюючого органу про порушення підприємством вимог містобудівного законодавства позивач вважає необґрунтованими та вказує на те, що вони складені за результатом перевірки, проведеної без належного повідомлення, а також без дослідження усієї містобудівної документації, яка підтверджує правомірність дій підприємства щодо виконання будівельних робіт. З вами була прес-служба Верховного суду і я, Ольга Туєва.